Переважно я вам щось розказую, але сьогодні хочу більше показувати. Наукові зображення та фото, які змінили людські уявлення про світ, які вперше показали нам щось фундаментальне або просто є знаковими та епохальними. Звісно, таких картинок безліч, тому добірка не буде позбавлена суб'єктивізму. Наприклад, я цілком свідомо не включатиму в перелік більшість астрономічних зображень, як от глибоке поле Габбла чи так звані стовпи творіння. Бо кожне з них неймовірно красиве, і концентруватися на них – це ніби певний чит-код. Але все одно буде епічно. Почнемо з малюнка. Це блоха, яку намалював Роберт Гук. Він один із тих, хто вдосконалював мікроскоп. А навички художника дозволяли перенести його мікроскопічні спостереження на папір. Ну, блоха і блоха, непогано намальовано, але що в ній такого? Варто розуміти, що це 1665 рік. Уявлення про світ, м'яко кажучи, далекі від сучасних. Наприклад, тоді продовжували вірити у припущення ще Арістотеля, що блохи виникають самі собою з пилу та бруду. І взагалі не було розуміння того, що на мікроскопічному рівні є такі деталі. Грубо кажучи, для людини того часу щось таке маленьке, як блоха, було ближчим до якоїсь безформеної цятки, ніж до повноцінного живого організму. Малюнок Гука створив фурор, запустив богословські дискусії, вплинув та зацікавив не одне покоління науковців. Говорять навіть про вплив цих дискусій аж на Дарвіна, але підтвердити ці припущення непросто. Хоча, звісно, Дарвіна та його теорію формували відкриття попередників. Ну і, звісно, на майбутні дослідження безпосередньо бліх, зокрема, як переносників хвороб, включно з чумою, ця картинка теж вплинула. А також мотивувала подальший розвиток мікроскопії. Ось так простий, на перший погляд, малюнок блохи має дійсно історичне значення. Також зображення мало важливий вплив на британське мистецтво, але це вже не стосується теми відео. До речі, книжка, яку я хочу розіграти сьогодні серед вас, теж не стосується теми, втім є дуже важливою. У видавництві «Твоя підпільна гуманітарка» відкрили передзамовлення на книгу Євгенії Кузнєцової «Мова – меч». Це науково-популярна книга про мовні стосунки на тлі совка, про нав'язування думки, що українська – це мова села, про витоки упереджень щодо діалектів, та багато іншого. З вас підписка, вподобайка та будь-який коментар. З мене книга, звісно, після того, як вона вийде в червні. Або ж ви можете оформити передзамовлення на сайті видавництва, посилання є в описі. Це, якщо що, не реклама, я просто дуже люблю все, що робить твоя підпільна гуманітарка. А реклама у відео ще буде. Ну а поки повертаємося до знакових наукових зображень. До речі, якщо не знаєте, що написати в коментарях, напишіть, яке фото могло б здивувати сьогоднішніх науковців. Продовжуємо. Загалом, я люблю науку, а не якихось конкретних вчених. Але це фото просто не могло не потрапити в цю добірку. П'ята Солвеївська конференція, що відбулася в 1927 році. Легендарність фото зашкалює. Тут вам і Марія Кюрі, і Макс Планк, і Ервін Шредінгер, і Поль Дірак, Вернер Гайзенберг, Макс Борн і Макс Планк, і, звісно, гедлайнери конференції – Нільс Бор та Альберт Айнштайн. 17 із 29 учасників отримали Нобелівки. Квантова фізика як наука формувалася на цих конференціях. Конкретно п'ята була присвячена фотонам, електронам та свіженькій квантовій теорії поля. Саме під час неї Айнштайн, обговорюючи принцип невизначеності Гейзенберга, сказав відому фразу «Бог не грає в кості», а Бор відповідав «Айнштайн припинив вказувати Богу, що йому робити». Концентрація визначних науковців не просто свого часу, а науки загалом просто вражає. Уявіть собі, якби хтось із них просто не захотів би фотографуватися і не потрапив би на настільки легендарне фото. До речі, Солвеївські конференції проводяться і досі. Остання конференція з фізики була у 2022 році. Але сьогоднішня наука куди менше асоціюється з окремими іменами, тому традиційні фото для пересічних громадян тепер не виглядають настільки епічно.
А зараз я пропоную вам подивитися на ваше власне фото і чесно відповісти собі, чи ця людина дотрималася своєї обіцянки вчити англійську. Бо якщо досі ні, то у мене є для вас інформація. Школа англійської Green Forest пропонує стандартний 4-місячний або інтенсивний 9-тижневий онлайн-курс. Вартість однієї години стартує від 92 гривень, а набір відбувається для всіх рівнів від початкового до просунутого. І не проблема, якщо ви не знаєте свій рівень. На сайті Green Forest ви можете пройти тест для визначення. Також вам доступні безкоштовний пробний урок, доступ до інтерактивної платформи, розмовні клуби та інші онлайн-івенти. Ну і раджу підписатися на YouTube-канал Green Forest, щоб вчити англійську було ще простіше. Посилання на нього, а також на онлайн-тест в описі. Я обіцяв, що не буде астрофізичних зображень, але космос взагалі оминути не можу. Особисто для мене найлегендарнішою космічною фотографією є ось ця, здавалось би, непримітна світлина. Зроблена вона була космічним зондом Voyager 1, який НАСА запустили у 1977 році. У 1981-му радник НАСА, науковець Карл Саган, запропонував зробити за допомогою Voyager'а фото нашої планети. Ідею одразу зацінили не всі, але все ж повернулися до неї через 9 років. І вже 14 лютого 1990-го, коли зонд Voyager 1 знаходився на відстані 6,4 мільярди кілометрів від нас, його камери спрямували в бік Землі і зробили групове фото людства. Після цього камери Voyager були остаточно вимкнені. Отримані зображення ще не скоро опинилися на Землі. Спочатку передачу відклали, бо в пріоритеті були інші місії, які використовували мережу далекого космічного зв'язку. Зараз це прозвучить незвично, але весь цей час фото зберігалися на магнітофоні. Ну, тобто на пристрої, який для запису інформації використовував намагнічену стрічку. Пізніше Voyager надіслав 60 знімків 6 планет та Сонця, які в НАСА назвали сімейним портретом сонячної системи. Радіосигнал із зображенням, рухаючись зі швидкістю співставною зі швидкістю світла, йшов до Землі 5,5 годин. Зрештою, три кадри в синьому, червоному та зеленому спектрі об'єднали та отримали фото, яке Саган назвав «бліда блакитна цятка». І писав про нього так. Погляньте ще раз на цю цятку. Ось тут. Це наш дім. Це ми. Всі, кого ви любите, всі, кого ви знаєте, всі, про кого ви коли-небудь чули, всі люди, що коли-небудь існували, прожили своє життя на ній. Безліч наших насолод і страждань, тисячі самовпевнених релігій, ідеологій та економічних доктрин, кожен мисливець і збирач, кожен герой і боєгуз, кожен творець і руйнівник цивілізацій, кожен король і селянин, кожна закохана пара, кожна мати і кожен батько, повна надій дитина, винахідник і мандрівник, кожен вчитель моралі, кожен корумпований політик, кожна суперзірка, кожен найкращий лідер, кожен святий і грішник в історії нашого виду жили тут, на цій порошинці, підвішеній на сонячному промені. До речі, тільки що ви бачили оновлене фото, яке до 30-річчя оригінального знімку завдяки сучасним алгоритмам обробки зробили чіткішим та менш шумним. Я ж просто хотів показати вам знакові картинки, але і тут не виходить обійтися без викриття дезінформації. Ви могли чути історію відкриття Вільгельмом Рентгеном променів, які тепер називають рентгенівськими. Історію супроводжує перший рентгенівський знімок, на якому рука його дружини. І у величезній кількості матеріалів показують ось це зображення. От тільки це не перший знімок рентгена і навіть не рука його дружини. Це рука його друга, науковця Альберта фон Келікера, який, до речі, і запропонував назвати промені рентгенівськими. Це теж ранній рентгенівський знімок, але дійсно перший, той, на якому рука дружини, виглядає ось так. Не плутайте. Але цю тему я підняв ще й тому, що під час обговорення рентгенівських знімків не варто забувати про внесок українського науковця Івана Пулюя. Іноді доводиться чути, що саме він є першим відкривачем, і промені треба називати не рентгенівськими, а пулюєвськими. Але насправді все трішки складніше.
Іван Пулюй досліджував фізичні явища у скляних трубках і описав так звані катодні промені, а також створив лампу Пулюя, яка випромінювала ці катодні промені і те, що ми зараз називаємо X-променями або рентгенівським випромінюванням. Але нюанс в тому, що в той момент про це ніхто не здогадувався. І вже через 14 років саме рентген опублікував статтю про відкриття нового типу випромінювання. Ймовірно, він користувався лампою Пулюя, але це ніде не вказано точно. Після статті рентгена Пулюй повертається до дослідження тепер вже нового випромінювання своєї лампи. Дуже важливим фактом у суперечці щодо першості є те, що Пулюй у своїй статті про X-промені конкретно посилається на статтю рентгена і вказує, що відкриття променів цілком заслуга німецького фізика. Але український науковець точно одним із перших побачив у цьому медичний потенціал. Він зробив знімок зламаної руки 13-річного хлопчика. І абсолютно точно саме Іван Пулюй зробив знімок цілого скелета. Це було тіло мертвонародженої дитини. Що важливо, якість знімків Пулюя була достатньою для того, щоб фіксувати патологічні зміни. Загалом його внесок у рентгенологію дійсно недооцінений, і він цілком міг отримати Нобелівку разом із рентгеном, але, на жаль, не склалося. У Куншта є український переклад статті Пулюя та довідковий матеріал про його діяльність. Посилання будуть серед інших моїх першоджерел в описі. Але це ще не всі знакові знімки, зроблені завдяки X-променям. Зараз я покажу вам рентгенівське рефракційне зображення, яке нерідко називають найважливішим в історії науки. Готові до цього епічного фото? Ось воно. Так, без контексту це не дуже вражає. Для початку скажу, що називається воно фото 51. І ні, до зони 51 це ніякого стосунку немає. Також скажу, що зробили це фото Реймонд Гослінг та Розалінда Франклін у 1952 році. І завдяки цьому фото Вотсон та Крік змогли зрозуміти, що дезоксирибонуклеїнова кислота або ж ДНК – це подвійна спіраль. Так, оце зображення дозволило науковцям об'єднати майже 20-річні дослідження ДНК та нарешті зрозуміти її структуру. Але, думаю, ви знаєте, що внесок Розалінди Франклін у розуміння ДНК був недооцінений, і ситуація з цим фото чудово демонструє це. Колега Франклін на ім'я Моріс Вілкінс без погодження з її боку показав фото 51 Вотсону та Кріку. І саме трійця Вілкінс, Вотсон і Крік зрештою отримала Нобелівку, а надважливу роль Розалінди Франклін почали відзначати відносно нещодавно. Але повернімося до, власне, зображення. Зроблене воно було за допомогою методу рентгеноструктурного аналізу. Я навіть не намагатимусь зараз пробувати розібратися в тонкощах цього методу, лиш скажу, що для отримання цього фото, яке, як зрозуміло із назви, було 51-м по порядку, рентгенівські промені 60 годин опромінювали спеціально підготовлений зразок ДНК. Випромінювання розсіювалося на окремих атомах і під певними кутами потрапляло на плівку. Кути відбиття дозволили зрозуміти тривимірну структуру зразка, справжню форму ДНК. Це настільки фундаментальні знання, що їхню важливість навіть уявити складно. Хотів би я знати, що відчували Гослінг і Франклін, коли їм з 51-ї спроби нарешті вдалося отримати підходяще зображення. І як би вони реагували, якби побачили ось це тату. Ну а те, що зображено на наступному фото, настільки ж важливе, наскільки і страшне. 16 липня 1945 року о 5:26 в пустелі Горнада-дель-Муерто відбулося випробування першої атомної бомби під неофіційною назвою «Гаджет». А саме випробування ввійшло в історію під назвою «Трініті» і було складовою відомого Манхеттенського проєкту. Після вибуху утворилася грибоподібна хмара висотою більш ніж 11 кілометрів. На місці вибуху залишився кратер діаметром 804 метри, а пісок в цьому місці від температури перетворився у переважно зеленувату склоподібну речовину, яку назвали тринітит. І так, будь-які ядерні вибухи – це надзвичайно жахливо. Але
Думаючи про ядерні перегони між США та СРСР, мені не хочеться уявляти світ, у якому значна перевага або навіть монополія у ядерному озброєнні опинилася б у руках Сталіна. Тому успіх Манхеттенського проєкту, попри всю катастрофічність його наслідків, є дуже і дуже важливим науковим і політичним досягненням. Ну а я дякую вам за перегляд і хочу попросити підтримати канал, як це вже роблять ось ці неймовірні люди. Якщо у вас є бажання та можливість долучитися до цієї прекрасної когорти, то найзручніше це буде зробити через спонсорство на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee, сторінку на якому я нещодавно створив. Всі посилання та реквізити є в описі. Я ж щиро вдячний усім, хто вже підтримує науково-популярний контент та тим, хто вирішить зробити це після перегляду цього відео. Але, звісно, перед усім ми маємо донатити на ЗСУ. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.